Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи «Тера». Воюємо на Харківському напрямку у складі 3-го армійського корпусу під командуванням Андрія Білецького. У нас, як бачите, сьогодні новорічний випуск, тому вітаю всіх з Новим роком та Різдвяними святами. 4-й рік повномасштабної війни, 4-й рік на фронті, 4-й рік ми разом з вами тримаємося. І 4-й рік поспіль я хочу сказати вам дякую за те, що ви разом з нами. Дякую за те, що підтримуєте. Дякую за те, що надихаєте. У сьогоднішньому випуску вас чекає підбірка найкращих вражень за 2025 рік у виконанні топових екіпажів. Ми розглянемо найбільші виклики для ефективного застосування безпілотних технологій. І в кінці відео покажемо вам топове враження, найкраще, що сталося за цей рік. Тому обов'язково додивіться до кінця. Перед тим, як розпочати, традиційно хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує, особливо патронам на Патреоні та спонсорам на Ютубі. А для тих, хто хоче долучитися уже в новому році, маємо актуальний збір, збираємо на FPV-дрони, транспорт, комплектуючі до FPV-дронів, щоб кожен дрон долітав до цілі. Ссылка на збір буде закріплена в описі до відео або за оцим QR-кодом. Ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на Ютубі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео. Допомагайте Збройним силам України у той спосіб, який ви можете. Отже, поїхали. Сьогоднішня серія буде мати трошечки нетипову для нас структуру, так як це підсумок за рік. Я вам буду розповідати про тренди. Ну і що я маю на увазі під словом тренди? Це ті способи, які ми намагалися подолати нашу оборону і що ми робили, щоб у них це не вдалося. А відео зараз буде ілюструвати, як вони весь рік намагалися реалізувати тактику інфільтрації малих груп. Це перший тренд і, мабуть, найбільший тренд цього року. Так як у ворога ніяк не вдавалося подолати нашу лінію оборони в лоб, нападаючи на наші укріплені позиції, вони вирішили зробити таку, з одного боку, не хитру, а з іншого боку, дуже небезпечну штуку. Просто обійти ці позиції. Обійти їх малими групами піхоти. Ставка робиться на те, що 3 піхотинці мають шанс проскочити непоміченими для наших FPV-дронів, використовуючи туман, використовуючи ніч, використовуючи погану погоду. В чому ризик такої тактики? Піхота заходить за позиції, оскільки утримувати суцільну лінію оборони, як під час Першої світової, зараз неможливо ні з нашого, ні з їхнього боку, та й взагалі війна більше так не воюється. Отже, ця мала група має зайти за нашу оборонну позицію, проникнути в тил і там спричиняти тиск на нашу логістику, тобто на ті автівки, які привозять людей на позиції, відвозять людей на позиції, здійснюють евакуацію поранених, підвозять боєприпаси і на наші позиції дроністів, тобто бити в саму вразливу точку. За їхнім задумом це мало спричиняти хаос, ми мали бути невпевненими, чи можемо ми відправляти автівки з бійцями на позиції, чи можемо ми провадити логістику. Також ці групи мали здійснювати мінування та діяти диверсійно. На відео ви саме це і бачите. Окупанти малими групами, як вони гадають, непомітно, не вступаючи в бій з нашими позиціями, намагаються пройти. І як ви бачите, у більшості випадків це у них не виходить. Ми протиставляємо їм суцільну стіну FPV-дронів, ми протиставляємо їм якісне штабне управління, ми протиставляємо їм підхід, що кожен дрон має долітати до цілі, кожен окупант має бути спинений і жодний не має зайти в ту зону, де він може нанести шкоду нашій піхоті. І таким чином, друзі, ми потроху переходимо до другого тренду. Це вже наша тактика суцільної дронової стіни. Цю тактику впровадив в 3-му армійському корпусі Андрій Білецький. І що вона означає, простими словами? Вона означає, що дрони працюють так, що ворог не має жодного шансу проскочити. У кожній зоні ураження постійно патрулює по декілька дронів, і у випадку, якщо один дрон або не попаде, або трапиться проблема зі зв'язком, або ворог застосує реп, то завжди є наступний дрон на підміну. І як тільки дрон наносить вогневе враження, у зону виконання вогневого завдання вилітає наступний дрон. Це просто звучить на словах, і на відео ви це бачите як те, що кожна ціль вражається не одним дроном, а зразу кількома. І ще кілька дронів висить в повітрі на підстраховці, спостерігаючи.
Наша задача зробити так, щоб жоден піхотинець за тактикою інфільтрації не зміг проскочити. З першого погляду це виглядає доволі просто і тривіально, але насправді це вимагає неймовірної координації між десятками розрахунків FPV-дронів, між десятками розрахунків дронів-розвідників, і все це як шестерні в годинниковому механізмі координується штабом бригад і штабом 3-го армійського корпусу. Дехто з вас може сказати, навіщо витрачати 2 FPV-дрона на одного піхотинця, а я вам скажу, не шкода і 3, аби він не дійшов до нашої піхоти і не вступив з ними в прямий бій, не встановив міну на маршруті, де буде їхати машина з нашими друзями. Вдаються до різних тактик протидії, кидаються різними предметами, стріляють, вдають себе. Іноді так буває, що дрон вибухає, а по факту окупант не отримує поранення. І тоді другий дрон з тактики суцільної кіл-зони, суцільної стіни дронів наносить свій удар. І після того, як дрон вийшов, на його місце одразу стає наступний. Абсолютно без ніяких пауз, абсолютно без ніяких зупинок ми забезпечуємо такий вогневий контроль над ділянкою, що жоден ворожий піхотинець не може пройти. Друзі, я думаю, що ви помітили на наших відео, все більше ми показуємо враження піхоти, бронетехніки, стає все менше, і важливо пояснити, що власне з нею сталося за цей рік, куди вона поділася, яка еволюція тактики застосування бронетехніки. І це третій тренд цього року за нашим визначенням. Основне, що вони зробили, це суттєво підвищили її рівень захищеності. Це і сараї самих різних модифікацій, танки, їжаки, наварювання самих екзотичних, самих смішних, іноді насправді ефективних, а іноді просто безглуздих конструкцій. На даний час можемо констатувати, що майже кожна броньована одиниця техніки ворога облаштована своїм персональним комплексом радіоелектронної боротьби. А коли ворог виводить її на поле бою, то ще діють засоби РЕП-прикриття. Якщо говорити про тактику, то вогневі броньовані засоби вже майже не використовуються для ведення прямого вогню, а використовуються, скажімо, як мобільна артилерія. Ті самі танки працюють як самохідні артилерійські установки. Ну і, звичайно, логістика. Окупант вимушений перевозити все те, що піхота не може донести своїми руками, і бронетехніка перетворюється на таке собі броньоване таксі для піхоти і таксі для перевезення боєприпасів та продовольства. Броня швидко вискакує і також швидко зникає. І що ми цьому протиставляємо? Ту саму систему суцільної кіл-зони. Був певний період часу, коли деякі люди заявляли, що один дрон, один танк. Насправді це ніколи не було так. І ті підрозділи, які орієнтуються на кінцевий результат, а кінцевий результат – це повне знищення ворожої бронетехніки без можливості її евакуації з поля бою і подальшого відновлення. Тому наш девіз – стільки дронів, скільки потрібно для досягнення цілі. На відео ви можете бачити, скільки насправді необхідно дронів, щоб гарантувати знищення одиниці бронетехніки. Хоча екіпаж, як правило, майже завжди її покидає, отримавши перші кілька вражень, або коли техніка буде зупинена. Але ми маємо спалити її вщент, оскільки ворог витягне її вночі, відновить і вона продовжить виконувати свої бойові завдання. В контексті знищення ворожої бронетехніки в цьому році хотілося висловити окрему подяку розрахункам Вітролом, Іскра і Project Spike. Хлопці, ви топ. Друзі, якщо хочете їх підтримати, напишіть для них якесь гарне побажання у коментарях. І ніколи не критикуйте розрахунки, якщо вони добивають техніку, використовують більше, ніж один дрон. Повірте, це необхідно для досягнення ефекту. Головне, щоб ворожа техніка не могла доставляти піхоту, не могла вести вогонь по наших позиціях і нікого там ні в якому разі не затрьохсотила і, не дай Боже, не Це набагато важливіше і набагато цінніше за десятки дронів, які влуплюються в ці танки, в ці БМП. Забиваємо танки як мамонтів. Отже, друзі, у цьому році найбільшими викликами були тактика інфільтрації піхоти малими групами, а також модифікація захисту бронетехніки. І з усім цим ми впоралися, створивши суцільну кіл-зону, в тому числі з вашою допомогою. Друзі, дякую, хто додивився відео до цього моменту. А зараз у нас буде вишенка на торті. Топове масове нічне враження, яке розпочав екіпаж «Помста». Зараз ви, власне, все самі побачите.
Вражати ми будемо окупаційну піхоту, і для тих, хто захоче подивитися це все без цензури, переходьте на наш телеграм-канал @TerraOps. Це була наступальна операція 3-ї окремої штурмової бригади на селище Надія, звідки після відмінно скоординованої ударної операції дронами окупант був вибитий штурмовими та механізованими підрозділами. Тоді бійцям вдалося зайняти Надію і закріпитися з мінімальними втратами, повністю знищивши гарнізон ворога. І уявіть собі, як ми здивувалися, коли екіпаж «Помста» на чолі з командиром Талботом батальйону безпілотних систем під час планової роботи по ворожій логістиці помічає на дорозі суцільну білу пляму. Доповідає наш штаб. Але тепловізійна камера FPV-дрону не бреше. Більше ніж 30 бійців окупанта рухається в сторону Надії. В цій зоні працював дуже щільно КРЕП, тому дрони-розвідники певний час не могли там знаходитися. Фактично, Талботу пощастило, і він попав в коротке вікно, коли КРЕП, скоріше за все, перегрівся або був перенаправлений на іншу ділянку. Екіпаж «Помста» негайно наносить враження, чим зупиняє колону. Пізніше, друзі, з перехоплення і розшифрування радіозв'язку ми дізналися, що ворог все-таки мав певні резерви, додавши туди всіх, кого змогли знайти у своїй зоні відповідальності, в тому числі кухарів та водіїв. Як ви бачите, друзі, за прикладами сьогоднішнього випуску, ворог не дуже шкодує своїх людей, відправляє їх на фарш, і для них насправді те, що вони відправляють їх в один кінець, не є чимось таким специфічним. Вони не думають про їхнє життя і, як правило, шанс виживання, що під час інфільтрації, що під час таких наступів, він близиться до нуля. А наша головна завдача, щоб шанс або отримання поранення нашими бійцями також був нульовий. Тому те, що екіпаж «Помста» помітив цю колону ще в зоні логістики, це дуже важливо. І, до речі, всі бійці екіпажу «Помста» за цей виліт представлені до нагород. Ворожа піхота розгублена. Вона ніяк не очікувала, що на цій території, яку вони вважають для себе певним чином тиловою, тому що тільки найкращі екіпажі здатні залетіти на таку глибину, а вночі, як правило, дрони літають менше, тому що тепловізійних дронів об'єктивно маємо меншу кількість. Дивіться, як вони збиваються вкупи, як вони розбігаються, як вони ховаються в кущі, думаючи, що це може їх сховати. Але від тепловізійних камер сховатися фактично неможливо. Після того, як штаб отримав 100% підтвердження, що ворог намагається контратакувати, були підняті всі екіпажі 3-ї окремої штурмової бригади, які командною роботою рознесли цей контрнаступ задовго до того, як він мав шанс дійти до нашої піхоти, яка утримувала селище Надію. До речі, довідка. Селище Надія продовжує перебувати під контролем бійців уже 3-го армійського корпусу. Ще раз хочу, друзі, звернути вашу увагу, що хоча з першого погляду це все вдається доволі легким, але насправді за цим стоїть надзвичайно велика робота людей, робота екіпажів, робота командирів, робота штабів, робота логістів. І також ваша підтримка. І, скажу чесно, ваша віра в нашу перемогу, в перемогу української зброї. Дякую всім тим, хто додивився відео до кінця. Ще раз вітаю всіх вас з Новим роком. Ще раз дякую всім тим, хто нас підтримує всі ці 4 роки. І ще раз закликаю вас робити все можливе для прискорення перемоги України. Допомогти нам ви можете, задонативши на наші проекти за оцим QR-кодом, ставши нашими спонсорами на YouTube, патронами на Патреоні. Друзі, 4-й рік тримаємося разом. Я вірю в нашу перемогу, і вона буде нашою спільною. Слава Україні!